За мир і відновлення територіальної цілісності України молитимуться і в православних храмах, і в мечетях, і в синагогах. Спільне відеозвернення лідерів релігійних конфесій до мешканців окупованого Криму та частини Донбасу на своїй сторінці у Фейсбук опублікував переможець президентських виборів Володимир Зеленський. І серед них не було очільника новоствореної православної церкви України Епіфанія. Замість нього почесний патріарх православної церкви України Філарет разом з муфтіями Айдаром Рустемовим та Саїдом Ісмагіловим, рабини та очільники греко-католицької церкви та православної церкви Московського патріархату. Всі говорять про одне – вогонь на сході нашої країни треба припинити, так само, як і російські репресії проти мусульман в окупованому Криму. Дорогі браття і сестри, жителі Криму і жителі Донбасу, я бажаю, щоб Господь якомога швидше привів нас до миру, справедливого миру. Є речі, зрозуміли кожному, будь-якою мовою. Це милосердя, повага, вміння чути, вміння бачити, вміння прощати один одному, вміння бути мудрим. Шановні українці, давайте єднатися, давайте поставимо позади усі чвари. Ми одна Україна, ми один український народ.